Вітаю, друзі, на телеканалі «Сфера ТВ», програма «Гість у студії». І сьогодні маємо нагоду поспілкуватися із головою Рівненської облдержадміністрації Віталієм Ковалем. Я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня, Марія, доброго дня, глядачі. Пане Віталію, знаєте, таки засніжило, як ми бачимо, так? І, ну, на жаль, в місті ми бачимо, вже друга хвиля циклону прийшла. З першою не встигли впоратися, зараз теж є проблеми. Багато хто скаржиться, що дороги заблоковані, важкувато рухатися наразі, так? Від служби автодоріг області чуємо, що ситуація контрольована, рух скрізь, в принципі, вільний. Як вдавалося організовувати цю роботу всіх служб? Як вдається контролювати цей процес і все ж таки утримувати при таких умовах? Так, дійсно, у нас умови нестандартні. За декілька днів випадають місячні норми опадів. Але маю відмітити, дійсно, ефект і результат від тих навчань, які ми неодноразово проводили. Облдержадміністрація, служба автомобільних доріг, патрульна поліція, ДСНС неодноразово, починаючи з жовтня місяця, проводили координаційні наради, виїзні наради навчання, де перевіряли повністю готовність підрядників, готовність всіх служб до координації через ситуаційні центри, через відпрацювання механізму самої взаємодії. І відверто скажу, що задоволений як голова ОДА тим, як відреагувала область в цілому. Дійсно, державні дороги, проїзд забезпечений. Бували деякі моменти, коли ми змушені були зупинити рух великовагового транспорту для того, щоб прочистити, підготувати дороги. Але ці вимушені кроки давали свої результати. По місцевим дорогам також бачимо певне зрушення. Нарешті координація до автоматизму дійшла. І ми фактично маємо хороший успіх в роботі. Тобто завдяки підготовці, в принципі, ми маємо зараз таку стабільність, але чи робимо ми висновки на наступні зими з приводу того, що відбувається? Чи буде це певним досвідом? Можливо, щось доведеться вдосконалювати, на вашу думку? Звичайно, що ми постійно маємо вчитись, і висновки зроблені, і вони будуть ще зроблені додатково. Перш за все, потрібно зрозуміти, що це перша зима в умовах децентралізації. Так. І саме дуже гарно видно відповідальних голів територіальних громад. Я, дозвольте, зроблю маленький лікбез стосовно зон відповідальності. Хто за що відповідає? Служба автомобільних доріг відповідає за державні дороги. Облдержадміністрація відповідає за стан і експлуатацію місцевих доріг. Ті, які знаходяться між державними дорогами, так звані обласні, районного значення дороги, і територіальні громади, голови цих громад відповідають за комунальні дороги. Так. І от в таку негоду чітко зрозуміло, хто бере відповідальність на себе, мобілізовується, створює комісії ТБНС і координаційні штаби і залучає підрядників, громадськість до розчистки вулиць на своїй території, а хто перекладає вину, перекладає відповідальність на інших. Я вже, наприклад, почув на деяких сесіях територіальних громад, що, виявляється, голови чекають підтримки і говорять, що нас служба не почула, нас область не почула. Шановні, діалог завжди є, але відповідайте, маємо кожен за той участок, за який ми відповідаємо. Це дуже важливо розуміти. Я думаю, що наступна зима буде більш прогнозована в тому форматі, що голови громад чітко будуть розуміти, що це їхня зона відповідальності – комунальні дороги. Так, ну це їх перший такий досвід, так, тому так, будемо так, сподіватися, так, що надалі ця співпраця і відповідальність налагодиться. Так? Так. Пане Віталію, ще одна топ-тема зимового сезону, як ми знаємо, тарифи. Так? Ну це те, що були завжди населенню і, в принципі, з чим є досить часто дискусії. Наразі було прийнято президентом ініціатива, підтримана, знову ж таки, про фіксовану ціну на рівні 6,99 для населення. Як ви можете прокоментувати цю ініціативу і яким може бути подальше регулювання цих цін, на вашу думку? Так, ініціатива президента, уряд знайшов механізм і знизив ціну на природний газ. Дійсно, 6,99 за один кубічний метр. Ми бачимо позитив в прийнятому рішенні, тому що навантаження на сімейні бюджети не зросло так, як могло бути, тому що ринкова ціна взлетіла вверх. Зараз основна задача уряду – це не відійти від ринку, від ринкових механізмів на
вибачте за тавтологію, на ринку газопостачання і електропостачання, і при тому допомогти в непростий зимовий період населенню пройти це випробування. Фактично, ще один хороший сигнал і результат – це підписання меморандуму, який був у вівторок між головами обласних центрів, головами міст великих і менших з урядом. Про те, що не буде допущено підняття тарифів на основні це електропостачання та газопостачання. Це є позитивний сигнал в тому, що місцеві органи влади і уряд знайшли порозуміння і разом вирішують це питання. Дякую. Якщо ми проговорили про газ, то є ще багато у нас мешканців, які користуються електричним опаленням, так? Так. І я знаю, читаючи останню інформацію, що і тут знайшли певні компроміси, можливість повернення коштів. Можете детальніше розповісти, хто може скористатися, як у нас з цим на Рівненщині? Так, до речі, для нас болюче питання, тому що 28 тисяч сімей мають право на пільги. І це серед них 10 тисяч домогосподарств, які користуються саме електроопаленням, і 18 тисяч багатодітних сімей. Дуже важливо, щоб саме ця категорія не відчула погіршення і навантаження на сімейний бюджет. Тому розроблений механізм компенсації. І приємно, що не потрібно буде оформляти окремо ніяких довідок заносити. Це буде пільга в автоматичному режимі для тих, хто користується електропостачанням і підпадає під категорію пільг. Тобто вони вже можуть, в принципі, над цим працювати, так? Ці люди замовляти, так? Дякую. Якщо повернутися до нашого міста, до обласного центру, так, то от було засідання сесії Рівнеради буквально нещодавно, і підтримали ваше звернення депутати щодо виділення коштів на будівництво садочка на Коновальця. Цей крок від міста, з боку міста, що може означати для подальшої долі цього об'єкту? Поясню коротко. Є Державний фонд регіонального розвитку. Так. Міністерство регіонального розвитку є розпорядником даних коштів. І фактично ми в такому тісному тандемі з міністерством відбираємо на конкурсних засадах об'єкти, які будуються за рахунок державного фонду. Це ті об'єкти, які є дороговартісні і які дуже важливі для певної території. Садочок на Коновальця, він вже в переліку об'єктів ДФРР декілька років. І по умовах співпраці з фондом місцеві органи влади, тобто міська рада, має дати 10% співфінансування до тої суми, яку дає Державний фонд регіонального розвитку. Так як садочок, на думку облдержадміністрації, я думаю, на думку всіх громадян міста, це є надзвичайно важливий об'єкт, то на цей рік, 2021, ми передбачили 60 мільйонів гривень співфінансування з Державного фонду регіонального розвитку. І відповідно до 12 лютого потрібно було подати сесійне рішення про те, що місто видає свою частину 10%. І вчора це було здійснено, на жаль, з певними такими дискусіями. Як по мені, як голова ОДА, я маю думку, що такі об'єкти, які фінансуються з державного бюджету, їх автоматично потрібно підтримувати. Із всього переліку ДФРР в області ні по одному не було дискусій. Місцеві органи влади чітко розуміють, що держава нам допомагає, центральний бюджет направляє, в нашому випадку, 60 мільйонів гривень. В місто потрібно сесійне рішення на співфінансування. І це був останній об'єкт в переліку ДФРР, на який потрібно було дане рішення. Вчора ми його отримали, правда, з деякими політичними дискусіями, але все в порядку, результат є. Тобто ми можемо вже сподіватися, що через деякий час вже не виникне питання, тому що щоразу ми зустрічаємося, і що з тим садочком на Коновальці, з усіма місцевими чиновниками? Сподіваємося, що з часом вже цього питання не буде виникати. Для того, щоб не було питання, потрібно всім зрозуміти, що ми працюємо не для рейтингу політичних сил. Ми працюємо для дітей. 211 дітей мають піти в садочок на Північному, на вулиці Коновальця. Це розуміють всі політичні сили. Гуртом потрібно об'єднатися, дофінансувати і місто, і державний бюджет. І здати цей об'єкт якомога швидше. Моя позиція, чим швидше ми будемо здавати об'єкти, тим дешевше вони для нас, для бюджету і для платників податку будуть. Тому задача в стислі терміни
закінчити об'єкт. У нас є шанси, до речі, у нас є шанси закінчити його навіть в цьому році при умові достатнього співфінансування з міста. Дякую. Ну що ж, будемо сподіватися тоді. Пане Віталію, ще одна тема актуальності, на жаль, не втрачає поки що. Це коронавірус, він ніде від нас не подівся. І є інформація про нове ПЛР-обладнання, яке з'явиться в медичних установах області. Хотілося б детальніше почути, з чим воно корисне, що це за обладнання, і, власне, куди воно потрапить, в які установи. Так, маємо приємне поповнення з центрального бюджету, з державного бюджету. Нам надали субвенцію трохи більше 10 мільйонів гривень саме на лабораторне обладнання. І за ці кошти закуплено обладнання для лабораторій. Це 8 населених пунктів, 8 закладів отримують дане обладнання. Це і ПЛР-лабораторії, і обладнання, які можна використовувати не тільки при ковіді, а при інших тестах. Перше обладнання це отримає центральна міська лікарня, тому що потрібно з подякою відноситись до тих, хто прийняв одну з найбільших навантажень. Це центральна міська лікарня, яка обслуговувала і райони в тому числі. Тому от найближчим часом отримає центральна міська лікарня сучасне обладнання для ПЛР-лабораторії і буде забезпечено повністю лабораторним обладнанням. За кошти. І в подальшому можна буде теж використати? Так. Дякую. Перемогою цього місяця, початку цього року, можна назвати для області реєстрацію. Врешті індустріального парку на Рівненщині першого. Знаєте, стільки було розмов, спроб все ж таки це зробити. Нарешті ми можемо один одного з цим привітати. Що це може значити для Рівненщини? Щоб люди розуміли, тому що ми, знаєте, пишемо, от в нас так класно, чим це корисно? Так, хороше запитання, тому що як можна сприймати перемогою реєстрацію? Але насправді можна. Чому це перемога? Тому що це перший об'єкт, індустріальний парк, який офіційно зареєстрований Міністерством економіки в Рівненській області. Будь-який інвестор, який має доступ до бази інформації, в тому числі Міністерства економіки, Агентства інвестицій України та інших урядових платформ, він бачить наш об'єкт одразу, і це безкоштовна певна промоція. Це перший плюс, що ми стали доступні для всіх потенційних інвесторів. Другий плюс, що ми можемо цей об'єкт, а це 125 гектарів на території Малолюбушанської ОТГ. Це об'єкт, який дуже перспективний в тому форматі, що він майже примикає до міжнародної траси Н-25, і це всього-навсього 15 кілометрів від обласного центру. Тобто потенціал робочої сили, потенціал інфраструктурний, і залізниця поруч, і можливість під'єднання додаткової потужності електроенергії і газ, газова магістраль йде недалеко від об'єкту, дозволяє нам з певністю говорити, що цих 125 гектарів можуть стати дійсно індустріальним парком. І ми зможемо в наступних роках, так як це вже офіційний об'єкт, ми зможемо залучати кошти того самого Державного фонду регіонального розвитку і перейти від концепції просто ділянка в полі або в лісі, до ділянки, яка готова до заходу інвесторів. Наша задача – підготувати її і юридично, то, щоб отримати всі дозволи, всі моменти, які зв'язані з дозвільною документацією, і інфраструктурно. Дійсно, щоб ми могли туди підтягнути максимальну інфраструктуру, щоб інвестор, по принципу, прийшов, побачив, почав працювати. Ну і гарно презентувати, я так розумію. Промоція дуже важлива. Якщо ми вже заговорили про перемоги Рівненщини, то знову ж таки одна із нещодавніх інформацій про топ-5 комфортних регіонів для ведення бізнесу. Наскільки я розумію, в порівнянні з попереднім роком ми дещо піднялися в цьому рейтингу. Ну, п'ятірка – це теж дуже добре. Завдяки яким показникам ми, люди, експерти, змогли зробити такі висновки? Наголошу на тому, що це робила незалежна аудиторська компанія BRDO, це світовий, один з світових лідерів по таких рейтингах. І ми дійсно зайняли 4-те місце, Рівненщина, по сукупності показників. Це, в першу чергу, доступ до онлайн-платформ по реєстрації, це взаємодія влади і бізнесу, це можливість швидко приймати рішення на території області без бюрократичних перепон і дало нам змогу посісти 4-те місце. Що означає 4-те місце? Це означає, що знову ж таки іноземні інвестори, які, повірте, чітко сприймають сигнали таких аналітичних матеріалів, вони бачать, що Рівненщина в лідерах
значить, в Рівненщині і влада, і громадськість, і бізнес-середовище розвернуто до нових інвестицій. І їм тут буде комфортно. Дійсно, ми серед комфортних регіонів для бізнесу. Тобто ми напрацювали собі такий промоушен-інструмент. От так, дивіться, так, в нас так. Комфортно. І от мені приємно, що саме продовження нашої концепції Рівненщина території рівних можливостей, це є визнання Бірдьова. Ми фактично підтверджуємо, що наша концепція створити рівні можливості для соціально відповідального бізнесу, вона правильна, тому що нас помітили і показники суттєво покращили, що ми на четвертому місці. Так, якщо мова йде про бізнес, знаєте, помітила, що робочі візити Віталія Коваля по області не обмежуються нарадами в кабінетах, ви часто буваєте на підприємствах. Чому включаєте у свої поїздки якраз такі зустрічі і які висновки з них робите? Найбільший комплімент від підприємств, в яких я буваю, через деякий час вони говорять, ви знаєте, ваш приїзд на підприємство нас популяризує, у нас з'являються навіть нові клієнти. Є підприємці, підприємства, які підписані на сторінку АДА, на Віталія Коваля сторінку, і вони бачать нашу промоцію соціально-відповідального бізнесу, і багато хто не знає навіть, що у нас під боком, в сусідньому районі, в сусідньому населеному пункті є надзвичайно потужні підприємства, вони драйвові, вони інноваційні, вони розвиваються і соціально відповідальні. В наших сюжетах дійсно ті, хто дбає про громаду, а не тільки про прибуток. І фактично ми, показуючи передові підприємства, ми їм даємо ще одну можливість заявити про себе, ще одну можливість знайти таких же соціально відповідальних партнерів в співпраці. І це дає свій результат. Ми будемо продовжувати цю практику, вона дійсно дає результат для цілому бізнесу. І потрібно визнати, що ми пройшли гарно 2020 рік по показникам бюджету, по надходженням від податків саме завдяки бізнесу, який вчасно платить податків, який офіційно оформляє своїх працівників, тому ми маємо такий результат завдяки ним. Ще один момент підтримки бізнесу місцевого, так само підтримки споживача. Ваша ініціатива «Чесний продукт». Звідки така ідея і, власне кажучи, глобальний сенс її в чому? Які вже перші результати, можливо, є? Це ідея, яка народилась дійсно в стінах ОДА. Ми з колегами пропрацьовували можливості допомогти нашому рівненському бізнесу. І коли почули на виїзних зустрічах з бізнесом, що от фальсифікат заполонив полички, ми зрозуміли, потрібно терміново щось дійсно здійснювати. По-перше, це безпека, особливо дітей, які споживають солодкі, смачні, наприклад, молочні продукти. Але в цих молочних продуктах може бути не те, що написано на етикетці. І наша задача – створити такі умови, щоб бізнес, який виробляє чесний продукт, це і концепція назви була, так, щоб він конкурував з тим, хто також чесний продукт випускає, а не з тим, хто замість молока дав рослинний жир чи якусь олію-замінник, по ціні отримав нижчу собівартість, написав, що це солодковершкове масло, хоча масла там, на жаль, немає, а є щось інше, і конкурує по ціні. Конкурувати потрібно по всім параметрам, не тільки по ціні. Якщо ти виробляєш неякісний, точніше, нечесний продукт, пиши, що це... Так, пиши, що є, правильно. Так, пиши, що є, що це з додаванням там, рослинної олії, напиши, що це молоковмісний продукт, а не солодковершкове масло, як і інші, ті, хто правильно. Перші результати такі. 28 зразків відібрано в мережах, а це відібрання спеціалістів Держпродспоживслужби з арбітражними пробами, які залишаються і в мережі, і їх можна перепровірити потім. З цих 28, на жаль, в 6 виявили фальсифікат. Тобто це не ті продукти, про які писали на етикетці. Приємно те, що ні одного рівненського виробника в списку 6 недобросовісних не виявлено. Це з 4 інших областей. І процедура виглядає так, що ми змушені, Держпродспоживслужба змушена зняти з реалізації дану продукцію, повідомити своїх колег в тій області, де знаходиться недобросовісний виробник. І це буде факт позапланової перевірки. Зрозуміло, що виробникам це не дискомфортно, коли вони попадають в такі списки, але хай думають наперед. Чесний продукт ініціативи не зупинилась, вона буде далі в інших категоріях, зокрема, м'ясні вироби.
тому що там також засилля неправильного продукту, замінників. На цьому я вам дякую за відповідь. І буквально одна хвилина до закінчення ефіру у нас залишається. Не можу не згадати передвиборчу вашу ініціативу, яка, як не дуже традиційно для наших виборчих перегонів, все ж таки досі продовжується. Я про «Подаруй світло» і про освітлення спеціального закладу для дітей. Як вдалося і чи будемо ми ще щось підсвічувати? Це, мабуть, найкращі спогади з осіннього періоду, коли ти створюєш ініціативу, а її підтримують, і вона живе далі. Ініціатива «Подаруй світло», вона точно буде тривати далі, тому що бізнес сам готовий допомагати. І моє сприяння тут, як ідейного новатора, просто продовжується в тому сенсі, що ми, спілкуючись з соціально відповідальним бізнесом, ми знаходимо точки порозуміння, і вони говорять, нам подобається ваша ідея, давайте ми будемо продовжувати далі. Зокрема, будинок реабілітації дитини в Рівному – це надзвичайно тепле, приємне місце. Я там неодноразово вже був, де на стаціонарі зараз більше 40 дітей виховується. І дуже хороший персонал. Вони по покликанню там працюють, вони дійсно люблять дітей, вони допомагають, а приміщення темне. Двір після 6-ї години, він в декілька гектарів, він настільки виглядає небезпечно, що ми змушені були це зробити. І, зокрема, компанія «Color 7» визвалась за свої кошти, вони зробили освітлення, 18 енергоощадливих сучасних ламп, і приміщення засяяло по-новому, там безпечно, там комфортно, діти і працівники дякують. Пане Віталію, на цьому я вам дякую за такі ініціативи і за нашу розмову. Бажаю вам успіхів. Дякую вам. Глядачам нагадаю, це була програма «Гість у студії». До зустрічі.